тому що сьогодні дуже було приємно вознести молитви. Ну, звичайно, кожен з вас може свої молитви вознести Господу біля вікторя, але почнемо з якихось таких спільних, загальних молитв. Єдине, що я попрошу, у мене небагато, у мене просто сьогодні закінчилося чорнило, я не зміг багато роздрукувати. Але ми скинули у Харібол, хто є у Харіболі, так, може скористатися. Зараз я залишу тут до наших шансів. Так, ми роздаємо зараз. Зайдіть, будь ласка, в Харібол, і там ви знайдете, я буквально недавно, там хіба що після мене ще яйця, може, щось скину. Там є кілька молитв, от, на які ми зараз з вами разом прочитаємо. Тобто, будемо повторювати за ведучим, скажімо так. І після того ми заспіваємо на традиційну мелодію, яку ми співаємо «Намасте Нарасім Хая», там заспіваємо одну пісню. А після того ми піднесемо пушку з зображенням Господа Нарасім Хадева. Мати ж, у нас є пушка там, так? Да? Приготовили? Приготуйте, будь ласка. От. Коли почнемо співати вже традиційно наш баджан «Намасте Нарасім Хая», то ми можемо під час цього піднести пушку Господу Нарасім Хадеву, ну і під час Харі Крішна теж. А після того, як закінчимо ці наші молитви, наші віддані матиджі підготували танець-молитву, яку хочу запропонувати Господу Нарасім Хадеву і всім відданим. А потім буде вечірні араті і проса. Гаура араті. І проса. Тому, будь ласка, в кого є можливість зайти в Харібол, зайдіть, а в кого немає, то от вам дали листочки. Ми зараз прочитаємо ці молитви. А є матежі Таня і матежі Наталя. Таня, бачу вже, Наталя. Я би хотів попросити вас, щоб ви... Ось вам. А ви... Дальше. Давай я. Тебя не видно лица. Только твои сиськи видно. Значит, как мы сказали, сегодня очень благоприятно молиться Господу. И мы сегодня зранку, когда мы давали Шримад Бхагаватам, то мы казали, что зазвичай сам Прахлада Махарадж, незважаючи на ті всі випробування, які в його житті були, да? Які сипалися на голову його, скільки, як його випробував його батько, там і під ноги слонам кидав, і в логову змій, і на вогні хотів спалити, і так далі. Він при тому всьому ні разу не звернувся. А дітки можна, щоб вони сіли і не бігали? Будь ласка, присядьте трошки, ще пару хвилин потерпіть.